Першу, другу, третю і четверту поліклініки об'єднають в один Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Перетворюються в комунальні підприємства і наша міська дитяча лікарня, тому що в складі є дитяча поліклініка. Тут буде перетворюватись в комунальне підприємство наш міський перинатальний центр, тому що в його склад входить жіноча консультація, яка надає амбулаторну допомогу. Перетворюється в комунальне підприємство наша стоматологічна поліклініка і перетворюються всі поліклініки плюс лікувально-діагностичний центр, колишня вузлова лікарня, в комунальне підприємство, але шляхом злиття об'єднання в одне комунальне підприємство. Штатна структура залишиться без змін. Планується скоротити частину фінансового сектору. І в нас буде один лікувально-діагностичний чи консультативно-діагностичний центр. Будуть, я так розумію, 4 філії, які будуть виконувати ту саму роботу, яка була до цього. Можна буде придбати якусь більш якісну, вартісну апаратуру, не розпрошувати на 4 поліклініки, а можна буде для всіх мешканців міста Хмельницького. Потім кадровий ресурс можна буде також використати більш якісно. Якщо в якійсь поліклініки не буде спеціаліста, то можна буде провести ротацію. За словами головного лікаря 4-ї поліклініки Вікторії Конець, зі змінами обслуговування для пацієнтів зникне територіальне розмежування. Пацієнт зможе в свій розсуд звернутися до вузького спеціаліста будь-якому закладі другого рівня нашого міста. Тобто, якщо він проживає на Молодіжній, не обов'язково він має звертатися до уролога, невропатолога чи іншого спеціаліста в 4-й поліклініці. Він буде мати можливість звертатися до лікаря першої, другої, третьої поліклініки, тобто до того, кому він довіряє. Реформа стосується і Хмельницького перинатального центру. Він також стане комунальним підприємством. Фінансування буде йти за пацієнтом, буде підключена Національна служба здоров'я до фінансування. Це будуть немалі кошти, які нададуть можливість нам в повній мірі використати нашу матеріальну базу для того, щоб ми надавали ще більше допомоги нашим пацієнтам, як зі сторони акушерства, неонатології, так і гінекологічним хворим. Головний лікар Хмельницького перинатального центру Андрій Ропотан каже, за реформи кадровий резерв буде збережений. Що ми почнемо кромсати і звільняти, і считати тільки гроші, а не считати людський потенціал, людський резерв. Це буде неправильно. За словами керівника експертної групи з питань реформування системи охорони здоров'я, директору медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України Тетяни Орабіної, другий етап реформи, коли об'єднують поліклініки в єдиний заклад, реалізується за принципами, які впровадили у первинці, створюючи амбулаторії. Ми чітко розуміємо, яке важливе питання комп'ютеризація закладів. Я вважаю, що це насправді буде певний прорив, надасть можливість лікарю більш короткий проміжок часу надавати фахову компетентну допомогу пацієнтам. І це дасть змогу реалізувати в повній мірі принцип той, який ми запровадили на первинці, коли в нас пацієнт не має певної прив'язки до певного медичного закладу. Він має можливість, буде мати можливість отримувати фахову допомогу кожній точці нашої країни. За словами Бориса Ткача, об'єднання планують завершити навесні 2019 року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля.